Прощавай, Британія! Така думка тепер псує настрій багатіїв. Ну, тих з них, хто не може показати легальне походження своїх статків. Британці вже почали перевіряти підозрілі активи і можуть відібрати все до останнього фунта. Як це працює, знає Світлана Чернецька. Це один із найфешенебельніших районів Лондона – Белгравія. Раніше він був знаменитий тим, що у цих елегантних будинках з колонами 19 століття жили багато поколінь британської еліти. Тепер його знають як рай для заможних іноземців. Приміром, ось ця площа нещодавно отримала нову неофіційну назву. Завдяки багатіям із колишніх радянських республік її прозвали Красною площею. За оцінками активістів, кожен десятий будинок у центрі Лондона – це власність анонімної офшорної компанії. Без прямого зв'язку зі справжнім господарем. Загалом таких будинків понад 36 тисяч. І всі вони куплені за брудні гроші кримінальників або злодійкуватих чиновників. За приблизними підрахунками, йдеться майже про 6 мільярдів доларів. Тривалий час Лондон був магнітом для брудних грошей, бо це глобальний фінансовий центр, а найкраще місце схованки незаконних активів – велика кількість законних фінансових потоків. Крім того, це країна, яка поважає право власності, і тут діє верховенство закону. Але все змінилося. Лондон вирішив відбілити свою добряче заплямовану репутацію. Нова зброя проти корупціонерів – накази про непояснені статки. Тепер Товстосумам доведеться доповісти, за які гроші змогли купити розкішний пентхаус у Кенсінгтоні чи вікторіанський маєток у Кентербері. Уряд зробив реальні кроки для боротьби з кримінальними фінансами. Незалежно від того, хто є шахраєм і звідки він, незважаючи на національність, ми будемо переслідувати їх та їхні гроші. Підозру в Національного кримінального агентства може викликати навіть шопінг у лондонських бутиках. Під розслідування потрапляють покупки чи майно на суму від 50 тисяч фунтів. Перша і показова справа – історія Заміри Хаджиєвої. Це дружина колишнього голови Міжнародного банку Азербайджану. Його на батьківщині засудили за розтрату та шахрайство. А Хаджиєва привернула увагу британських правоохоронців своїми закупами в одному з найдорожчих універмагів Лондона. Гарроц для багатьох як музей. Ціни тут просто захмарні. А Хаджиєва у ньому навіть молоко купувала. У Гарроці вона залишила 16 мільйонів фунтів. У власності жінки – квартира в середмісті, гольф-клуб і навіть літак. Але тепер вона має переконати суд, що гроші на це добро заробила чесною працею. Це дуже небезпечно для росіян, українців та східних європейців, адже за останні роки ми бачили, що їм дуже важко пояснити походження своїх статків. Запровадження цих наказів уже налякало тих, хто володіє нерухомістю в Британії, а ті, хто збирався купувати будинок, тепер двічі подумають. І лондонський ринок нерухомості вже відчув страх Товстосумів. Попит на вишукані лофти в Челсі та Найтсбріджі помітно впав. Бо за наказом про непояснені статки багатії підпадають під дію презумпції винуватості. Тобто їм треба самим довести свою фінансову чесність. Ми також застосовуємо наказ про замороження активів, аби впевнитися, що нерухомість не продадуть за час розслідування чи не перекажуть гроші невідомо куди. Адже ми маємо справу з людьми з дуже великими кишенями і можливостями. Втім, щойно ця практика запрацювала. В інтернеті з'явилися десятки оголошень із пропозиціями допомогти. Юристи обіцяють захистити багатіїв. Одна із таких правничих компаній погодилася на зустріч зі мною. Адвокат Анна Брадшоу каже, бачить кілька причин, за якими можна оскаржувати накази про непояснені статки. Почнемо із закріпленого в конвенції права людини на недоторканність житла. Воно порушується. Далі інша підстава набагато серйозніша. Це презумпція винуватості. Тут порушується ще одне фундаментальне право кожного – вважатися невинним, доки вину не буде доведено судом. Також у юристки викликає питання відбір тих, проти кого застосують накази. Тут уже можна говорити про дискримінацію. Тобто очевидно, що із вправними адвокатами багатії зможуть вийти сухими з води. Це тому, що схема має недоліки, а не тому, що її перехитрять чи зманіпулюють хитрими юридичними стратегіями.
Справа мільйонерки Хаджиєвої саме має стати перевіркою системи. Її досі розглядають у високому суді Лондона. Жінка найняла цілу армію адвокатів, утім поки все йде за планом прокурорів. Якщо цю справу доведуть до кінця, можна говорити про дієвість наказів про непояснені статки. І тоді механізм запрацює наповну. Національне кримінальне агентство, це аналог американського ФБР, вже підготувало списки наступних жертв. І серед них є й українці. Із 4 мільярдів фунтів, які ми визначили як сумнівні статки в Лондоні, 500 мільйонів – це активи, якими володіють українці. Серед них і ті багаті українці, які потрапили під міжнародні санкції. Прізвища потенційних підозрюваних не називають, щоб не сполохати. Та це насамперед стосується політиків із малими зарплатами і непомірно великими апетитами. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер».